В світі сьогодні відзначають Міжнародний день чаю. Чи знаєте ви, що це мало не найдавніший напій на землі? Йому майже 5 тисяч років. Що кожного дня у світі випивають 3 мільярди чашок чаю. А смакувати його з канапкою – це моветон. Як правильно чаювати? Ліна Зеленська дізналася від майстра чайної церемонії. Вдихаємо його аромат. Тут навіть більша насолода в самому процесі. Чайна церемонія – особливий ритуал, який потребує тиші, спокою і якісного чаю. Самим цінним вважається чай, який зібран весною, як тільки сходить сніг. Легко заметити, ну, можете подивитися, це цільний лист. Це значить, що цей чай зібран вручну. Чим більше в ньому почок, тим більше і качество. Для кожного сорту чаю свій посуд. Чорні чаї, пуери, красний чай дуже прийнято пити із глиняної посуди. Вкус зеленого або улунів краще розкриє фарфорова посуда. Температура заварювання у кожного різновиду чаю своя. Для зеленого – 70 градусів, для чорного – майже окріп – 90-95 градусів. Если вода только закипела, еще продолжает пузыриться, если вы зальете чайный лист, он просто сварится. И вы получите не хороший чай, а напиток, который будет горьким. Солодким, за словами майстра, чай робить не цукор, а атмосфера. І людина, з якою ви чаюєте. Зазвичай церемонія триває не менше години. Для нас Володимир обрав особливий чай – женьшень-улун. Поза очі називає його напоєм для журналістів. Чай, який допомагає скрити емоції, витащити. Ви не знайомий мені чоловік, ви не знаєте, о чому говорити. От з допомогою цього чаю ми знайдемо спільні теми. І, повірте, ви розкажете мені все. Натомість за філіжанкою чаю секретами ділився Володимир. Виявляється, якісний можна заварювати до 18 разів. А от пити на чи серце зелений чай не варто. Нельзя употреблять чай холодный. Дело в том, что чай относится к продуктам инь. Инь – это холодные продукты. Если вы выпьете чай холодным, вы получите не пользу, не охлаждение организма, а уже нанесете вред своему организму. Щоб стати майстром чайної церемонії, треба вчитися не один рік. Проте такого майстер-класу достатньо, щоб ознайомитися з чайною філософією і створити вдома вишукану атмосферу чаювання. Ліна Зеленська, Сергій Єрьомінко. Новини. Телеканал «Інтер».